Fotko Matysjanen. Матищина? Да, Так, одну. Nocted. Minam Jumdala. Це Федя. Minam komanda SMS вчитлене. Так, один. Щемен? Щемен. Звони час силы, да, я недоступен. Це признан. Да, Мяджи. Рекорд, да. Чолем. Лэм. Так, Витя. Ой. Витя, бош. Пушится. Витя, Бергатив. Видишь? Тартуйтан. Не, не. Сейчас. Там пужьяс. Ты на табли... ух ты. Уф. Мы намекать. Видишь, Бергачик, вичедло кычесе ветедле. Ну все. Ты. Вітя Пукші? Нормально. Ти дасть чаще? Ну, мне не ощутимо. Так, колодія. Геймода спектатор. Ну, Вітя Мика. Коліс. Юрен Чешуш. Ого. Правильно, Сводас. Коліс. Юра Чешуш. Началось не правда п'єса. Пармашор. Глава Кун'ю. Кундин, Новича Кун'ю. Юра Медведча, це ще Удмуртнум'ян, це ще Федя Іжварайоныш, це ще Щемен. Вітя Остудов. Ямика Зубыскчика.
це Юра случився. Дермасин, да. Ну, как-то заплыл. Ой. Блядь, лидерство проебал просто в момент. Удмурт меча чуть. Сия Миш, чеш Миш. Мя Миш, да, сия Миш. Мабуть, ставно з Орчен, вона не. Удмурт з Кучака. В'єтнам Франчемен. Ой, Вітя. В'єтнам. СК суд, метод місія Люкаші слімелі СБ коль. А тут це чекамика Люкаші султус не галеро, ще коліс. Джандал що? Кодне. Юра. Ще Медис Міан Міш. Кой Медис Федя. Медис ще мене. Коли дике брайна, лише одне тільки міка ксяшуна. Ну, кчекута султавна. Верм сейчас. Подіум, або подіум. Ключа. Дальше. Так. Куда? Ты микрон допетын, да? Че пяты? Смех пят? Ну, меня вот я. Как кучно шумно. Кипраильный, что? Да? Ну, хорошо. Расул то те, Назар влас. Назар або Назар місія. Медвлас. Ты окажи. А, все. Юра, Оу. ти не... О, а ти завжди. Блін, бачите. Meu, кто Дмила? А ти завжди? Так. Де? Ти завжди. Milyen gaška nešto ti kvorsi?
Вообще. Витя, є ще третій раунд. Да, бер, віжай іначе. Кутять? Назад. Миш кутять? Віжай іначе. Бежай ныть. Угу. Бэр, ну давай. Смисл Кіждєси, як наче. Код А це є скот, який ж ми. Вермиста. Юра. Та, Юра код нас ще. Ну да, звуть. Кодити я ще Вермиста. А, Юра Медведжа, це ще код на медис Федя, да? Удмурт. А, Удмурт між мед, а кой медис Федя. Ні, Карта Медбер я Шерді локти. Соловічі, да. Карта Шерді Соловічі, да, сен Удмурти ставили Верма. А, це не Юра Валаверма, це ще ми як коліс, тобто ти содис, завжди інтересно було видно. Да, сеща мя куску. Вітя Шоран Пирс, да, сіміка Йона. А миссы если вичищим. Ні, Вітя Коля мало да, сі Борнасил Шоран Пирс, да, сі. История Лунус. История. Мян рекордом, мян, там і там орти Світлана, не значу корчили. Ну, Ні, ну, як я ми з Мортус вели, Корпомос Ден ЦС вели, Орсен та й Ньолян. Отіла, значу корчили, не? Діма. А, Отіла, НТС. Угу. и ставнут памятник Доры. Ну, ми це, ми должны до надо. Ти чекалюка ще, це ще колін. Да. Меті. Ютуба знімає анвил. Да, да. Спектатор наставив на этим. Ми дишкежли, вони сегашка огойнена, коли ефір кушамка вечили, буль кушамка стрім. Вермачем я нас, Ютуба или Твич, позже же видел. А ми чай кик морти локтас, А та... кодику-то свічить не тес. Стрімса. Не, кола эти, меня кумен чатын крыш ясен, крыш сэм, как помнит. М. Да, щизим блик, крокотаю. Он стегижны, кыжнёлитон. Стегижны, там, меня вермашен, да, кодека свечит, стрим на вечеде. И меня как азартный прынс, мне бы вечеды были интересно было. Ну, видели гмо спорт. Він це позже так телеграмом не видно, не вони позже льозлі. Сыны кушают дети. Voice-чат. Да, видеочат, voice-чат А, чем. ну. Сын камера снимает, ну, вроде. Экран вроде оспозже расшаривает. А ютубын гашка половет у мене гжич вели канала. Вітя Верма Мягверма не видно. Ага. Вітамен коло. Да, Гірч. да. Менем жовт не витимен. А чи мохтен? Команда ж ти. Стрім є Ладно, котка вічить, мангашка і Артмас. Мы? Стрім я сказ єм, ну одне. Да. Ух ты. Ух ти. Позже. А кичі
Пукти, сядьте просто. Пукти. Мене на Мозарт пукта не пишеться. Кучно. Пукти, лічки. О, Подлан, стей. как пыш. Там на канал. Вот такие, как пыш. Я на Кодликова пужис, мінамем. Тільки слайм мільйор. Ща. Оті. А корінок кок тут оскот пижесін. Сія, оскосі. Дальше. Даш. Ой. А мені барак. Ой-ой, слон, ой-ой. Міне. Не дай. Все, нормально. Господи. Так, час. Зачем дробіжа? Так, кодна. Відчащу щось. Код вис. Та міш. Удмурт. М'яна на мудраунд. Мамбер. Кебрайчань віжейна. І успачка буде мене катикась я. О, вони Юра Боря. Велимитовича. Куди ми чищу щось? Куїмен Воджин, Куїмен Берен. Волм спавнач. Шортена. Куда шорнет? О, чем дала. I'm doing this. I'm in a lava. Гагарва? Не, наверное, что будет. А, горчица. Овла. Менамнан кушамка. Джем далам. Так, удмуртну мян медуджа. Сыща педер, сыща шанькага. Лише риску не скалилась. Музичка нікуди.
медведя. Миш медед. Шенька какой мед? Юра нёлед. Ки витед. Витя квайтед. Помса Кейнса из. О. Отже, это там вікні джуклова, вікняла, ще пармашор, пармайоль, юрошуа, пармайольпа, те. Ну, мішерті та бойоль, та шор. Юлі, що вікні дік'ю. О, танк відквермай, щоб дини. Матери. Ніколи з Люкаш. Шатана. Вікняла м'ян. Юс. Юслан вожис. Кочевірмашена коднала медведжана. О. Коднала медведжана. М'ян, міш, медведжа. Кирилл, Коймед. Муртвернес. Аджилы. Так. Только покушать. Вообще, мэн. Вітаю. Вітя там і ну. Кирилл, така не. Кирилл, суфти. А, Витя решил на куинанца, фоткай-то. Витя. Ладно, лолей. Так, скриншот. И гутлинать. А коли ньолед? Щемен. А, як віджеду? Але віджеду. Щемен вроді. Мене борщані со щемен вели, ман. Так. Так, ставим еще там. Но, я штучку. Так, канны. Код высыс. Удмуртус. Петр, да? Так, Кирилл, стакан.
вообще. Что ты нас пожис? Реабилитация. Чем выше? Bak purmian katacı. Byłeś Andrew? О, блин. Пантер. Minä on kotonka tämän kölin. Kotun tehdä Tonias. Ты админом. Щемяку ты 15. О. А мы вами.
Vasa Mediua. Чав, наверное. Ми не татенці. Ти, Ян. Дук п'яте, кодлен. Кодлен. Котка є ще пирис, или митаю? Колега. Ме пири. Косі пири. А, да, куємо на пукаланет. О, тут подуса там. Історія лун, історія Ворсуми. Угу. Это монтирует на. На, хорошо, давай. Те, чоч, 5 кидлин, да? А он снимает аукто докупавшее видео швина. Ну, позже відео щойни? Те. На.